Коли велосипедистам завжди зелене світло. 27 травня у Миколаєві пройшов традиційний велодень. Близько тисячі володарів двоколісних залізних коней масово прокотилися містом, аби довести. Вони є повноправними учасниками дорожнього руху, а їхній транспорт безпечний, екологічний та ще й для здоров'я корисний. Дев'ятий рік поспіль миколаївські велосипедисти збираються під стінами міськвиконкому, щоб дружньо проїхатися колоною центральними вулицями Миколаєва. Головна мета акції – показати, що двоколісний транспорт теж є повноцінним учасником дорожнього руху та привернути увагу можновладців до розвитку велосипедної інфраструктури. Ми підтримуємо розвиття велосипедної інфраструктури в місті, створення велосипедних дорожок, велопарковок, станцій технічного обслуговування велосипедів. В общем, разных условий для комфортного перемещения по городу на велосипеде. Во-первых, это очень повышает настроение и тонус. Я очень получаю очень много удовольствия от просто перемещения езды на велосипеде. Это удобно, мобильно, быстро, достаточно безопасно быть в курсе дорожной ситуации. Вот. Но это малогабаритно и практически незатратно. В общем, куча разных позитивных вещей, на самом деле. Кожного року, каже Роланд Байрозян, учасників велодня більше, приблизно 20-30 чоловік. І всі вони чекають на традиційний заїзд з нетерпінням та ретельно готуються. Хтось хизується раритетним транспортом, а хтось привертає увагу чудернацькими костюмами. Велопарад рушить з місця під оплески глядачів та синхронні сигнали дзвіночків. Приблизно через годину велосипедний пробіг повертається на місце зустрічі – Соборну площу, де всі учасники заходу діляться враженнями, позитивними емоціями та дають цінні поради новачкам. Отлично пройшло, спасибо організаторам, дійсно дуже хороший рівень організації, класно спрацювали з поліцією, все перекрили движення, було комфортно їхати, удобно, круто. Я буквально місяць назад приобрел велосипед, дуже доволен цим. Приобрел його, коли немножко попутешествовал по Європі, побачив всю цю тему і реально заразився цим. Тому советую, рекомендую оседлати таких от железних коней. Як завжди, все отлично, мені подобається, дуже весело, цікаво. Такою большим кількістю людей проїхатися по центральному проспекту. Мені подобається. Наступна зустріч володарів двоколісного транспорту – велофорум 2017, який прийматиме саме наш обласний центр. Восени до Миколаєва з'їдуться міжнародні експерти велосипедної інфраструктури, аби підвищити обізнаність місцевої влади щодо транспортних питань, зокрема, облаштування велодоріжок та станцій техобслуговування велосипедів. Лариса Євсєєва, Даніл Сліж для «Об'єктиву».